Обласне управління міліції перевірили на боєздатність. Навчання провели на військовому полігоні. Офіцери збирали та розбирали автомати, стріляли по мішенях та відпрацьовували роботу в команді. На Буревному сході вже побувала майже тисяча вінницьких правоохоронців. Там вони забезпечують громадський порядок, а повернувшись додому, тренуються. Зізнаються, в зоні АТО на роздуми часу немає. Злагодженість дій рятує життя. Що дає досвід участі в таких акціях? Це досвід примінення вогнепальної зброї, досвід спілкування з людьми, які мають іншу точку зору на те, що робиться в державі. І, ну, як завжди говорили, що там, де ми, там закон, тому ми повинні мати всі навички для того, щоб цей закон встановлювати на тих територіях. Допоки одні захищають, інші рятують. Надзвичайники також не пасли задніх. Проходили задимлені підземелля та рятували потерпілих спалаючих підвалів. 307. А це практичні навчання, як одягти подвійну рятувальну петлю. Виглядає, наче вони зв'язують злочинця. Насправді ж правильно зафіксована мотузка – запорука врятованого життя. Бувають ситуації, де потерпілий знаходиться на 5-му поверсі, а то й на 4-му. І потрібно його спустити, так як сходова клітина може бути задимлена. І для того, щоб надати швидку медичну допомогу, в'яжеться подвійна рятувальна петля на потерпілому і спускається з 4-го чи 5-го поверха. За підсумками змагань, найспритнішими виявилися рятувальники Вінницької 4-ї пожежної частини. Переможці отримали грамоти та цінні подарунки. Ірина Дідух, новини телеканал «Віта».